Ісламська держава взяла на себе відповідальність за напад у британському Манчестері. Минулої ночі внаслідок вибуху під час концерту на стадіоні Манчестер-Арена загинули 22 людей, ще 59 поранені. Серед жертв є діти. Терорист-смертник проніс пояси з вибухівкою до місця, де перебували тисячі людей. Поліція ідентифікувала виконавця теракту та затримала ймовірного спільника. Британські ЗМІ вважають, пояс смертника активував 23-річний Салман Абеді. Усі подробиці трагедії від нашої британської кореспондентки Оксани Кундіренко. Концерт, що завершився трагедією. Поп-зірка Аріана Гранде саме закінчила виступ на Манчестер-арені, коли у натовпі у фойє пролунав гучний вибух. У приміщенні перебували 18 тисяч людей, чимало з них – підлітки. «Тікайте!» – кричала людям охорона. В паніці всі вибігали на вулицю, а поранені залишалися на підлозі. Багатьох людей збили з ніг, чимало загубилися в хаосі. Люди навколо кричали, плакали, батьки несли своїх дітей на руках, намагалися втекти звідти. Ми пройшли через головний вхід, там всі штовхалися. Я бачив кров, це був жах. Поліція прибула на місце вибуху блискавично, перекрила територію. Парамедики надавали першу допомогу пораненим просто на столах, які були всередині арени. Зараз пацієнти, переважно з ранами від шрапнелі, вкрай важкими, перебувають у госпіталях по всьому місту. Але деякі родини все ще відчайдушно шукають своїх дітей серед живих або мертвих. Це моя дочка Олівія. Я не бачила її з учора з 5-ї години вечора. Вона була на концерті Аріани Гранде. Якщо хтось бачив її, будь ласка, зателефонуйте в поліцію. Навіть якщо вам здалося, що ви її бачили, дайте знати поліції. Благаю. Теракт. Саме так класифікує поліція те, що сталося вчора ввечері. Нападник – це чоловік, який зумів пронести на концерт саморобну бомбу. Слідчі з'ясовують, чи він діяв один, і закликають не спекулювати щодо особистості терориста. Її встановили, але не розголошують. Нападник загинув на місці події, я можу це підтвердити. Ми з'ясували, що він мав при собі саморобну вибухівку, яка здетонувала і спричинила жахливі наслідки. Заходи безпеки запровадили на найвищому державному рівні. У Лондоні зібрався надзвичайний комітет «Кобра». Прем'єр Тереза Мей після засідання відправилася до Манчестера. Тепер уже не виникає сумнівів, що жителі Манчестера і цієї країни стали жертвами бездушного терористичного нападу, нападу, ціллю якого з холодним розрахунком стали наймолодші представники нашого суспільства. Це один з найгірших терористичних актів, які ми коли-небудь відчували у Сполученому Королівстві. Британські політики через жалобу перервали передвиборчу кампанію на порозі дострокових парламентських виборів. У Сполученому Королівстві підвищений рівень терористичної загрози. Тривога, навіть паніка, підвищені заходи безпеки поширилися на територію всієї країни. Тут, у Лондоні, збільшують кількість поліцейських патрулів, а вранці евакуювали одну з найбільших автобусних станцій. Вікторія у приміщенні знайшли підозрілий пакет. Схоже, щоденна загроза терактів для мешканців Великої Британії стала реальністю. Оксана Кундіренко і Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».